11 грудня Слов'янський професійний художній ліцей гостинно відчинив свої двері для майбутніх абітурієнтів – учнів загальноосвітніх шкіл Слов'янська та району, які мали унікальну можливість на власні очі побачити, чим живе ліцей, ознайомитися із спектром корисних професій, оволодіти якими пропонує учбовий заклад, поспілкуватися із висококваліфікованими викладачами та майстрами. День відкритих дверей – це хороша можливість познайомитися ближче з учебним заведенням. Поступив к нам в ліцей, учащиеся приобретут множество прекрасных профессий. Мы все открываем свою душу, рассказываем историю нашего лицея и открываем небольшие тайны. Учащиеся с большим удовольствием показывают свое мастерство на мастер-классах. И я думаю, они такие проявляют себя как гостеприимные хозяева. Выбор майбутньої професії має бути добре виваженим і вірним. І це, як ніхто інший, добре розуміють старшокласники. Тому подібні відвідини учбових закладів це шанс не помилитися і обрати напрямок по душі. Посмотреть і узнать, може щось дійсно заінтересує для дальнейшего поступлення. Понравились професії парикмахер, художник дуже красиво рисує, дуже красиво розрисовано сам ліцей. Слов'янський професійний художній ліцей, що має багату історію, більше 70 років якісно готує кваліфікованих фахівців за професіями, що дійсно затребувані на ринку праці. До того ж, учбовий заклад, окрім міцних знань, пропонує для своїх студентів інші численні переваги у вигляді гуртожитку, стипендії тощо. Набираємо учащихся на базі 9 класів і на базі 11 класів. На базі 9 класів – обучення 3 роки, на базі 11 класів – від 10 місяців до 1,5 років. Після окончання ліцею учащиеся отримують диплом государственного образця. Обучення в ліцеї безплатне. Учащиеся ліцеї ежемесячно получают стипендию. Льготная категория учащихся получает повышенную стипендию. Наш лицей дает реальные перспективы как в профессиональном, творческом, так и в материальном плане. Каждый специалист, я считаю, который способен заработать деньги своими руками, он сможет в дальнейшем прокормить и себя, и свою семью. Цього дня на численних гостей художнього ліцею очікувала насичена програма. Екскурсія просторами, класними кімнатами та майстернями – майстер-класи за участю досвідчених студентів професійного ліцею і, звісно ж, презентаційний концерт. Старанно демонструючи свої вміння та навички, якими встигли оволодіти в стінах учбового закладу, ліцеїсти залюбки ділилися із старшокласниками перевагами рідного ліцею, адже свого часу вони зробили правильний вибір. Тому що тут дуже хороше навчання, дуже хороші преподаватели, які дійсно можуть навчити чому-либо. Легко зовсім можуть трудоустроїтися. Везде потрібні такі люди, як, ну, которые здесь учатся. Штукатуры, парикмахеры везде же нужны. Хочу, чтобы они все поступали сюда. Тут очень много всего интересного. И чтобы они знали, как тут весело и интересно. Я сначала чуть-чуть умела рисовать и решила поступить в этот лицей. Здесь меня так научили. Мне здесь очень нравится. Думаю, и остальным понравится. Заработать можно, получается, по работе. Ну, так само можно сделать и дома ремонт. Ну и вообще много кто просит тоже ремонт. Ну, мне, я считаю, то, что эта профессия эффективная и прибыльная. Как заниматься с гипсокартоном, как делать с профилем, получается, полуарку, арку. Ну и так само, как слаживать можно с кусков, делать, получается, профиль полный, чтобы укрепить, можно было на стенку, на потолок. Мне с детства нравилось, ну, я мечтал всегда шить и мечтал иметь свое, как бы, ну, там, это, швейное, там, производство. Ну, и вообще, мне нравится, как бы, успокаивает меня это что-то. Ну, и это мое. Шью, есть заказы, серьезно. Все хорошо. Ты советуешь абитуриента выбрать ваш лицей и почему? Да, потому что тут много всяких разных профессий, тут серьезно можно чему-то научиться. Ну, и тут вообще прикольно, хорошо. Та не тільки володінням професійних навиків сповнене життя ліцеїстів СПХЛ. Творчі та спортивні досягнення талановитої молоді також вражають. Свій багатогранний творчий потенціал студенти художнього ліцею втілили під час насиченої концертної програми. Будемо раді всіх вас бачити. Ти услышав наше слово, намотай себе на ус. Всі роботи хороші, вибирай на вкус. Отже, якщо ви мрієте віртуозно втілювати художні образи, захоплюєтесь майстерністю перукаря або кравця, чи вподобали будівельні професії, тоді безпрограшним варіантом для вас стане Слов'янський професійний художній ліцей. У 2015 році наш ліцей набирає
на обучение учащихся по следующим специальностям. Это живописцы на базе 9-11 классов, это портные на базе 9, секретарь, помощник руководителя, администратор, референт-администратор, это как на базе 9, так и 11, монтажник гипсокартонных изделий, штукатур, флорист, оформитель витрин на базе 11, парикмахер, парикмахер-модельер, маникюрши. Двери нашего лицея всегда открыты для вас. Мы вас всех ждем. Адрес нашего лицея – город Славянск, улица Волжская, 125. Контактный телефон секретаря – 357-79. Мы рады видеть всех будущих абитуриентов в нашем учебном заведении.